Сьогодні Володимир Зеленський звільнив Сергія Шефіра з посади свого першого помічника президента України. Відповідний указ з'явився на сайті голови держави. Окрім того, своїх посад позбулися три радники – це Олег Устенко, Михайло Радуцький і Сергій Трофімов. А також двоє уповноважених – це Наталя Пушкарьова і Альона Вербицька. В Офісі президента вже пояснили ці кадрові зміни. Речник президента України Сергій Нікіфоров наголосив, що зміна радників і помічників Володимира Зеленського пов'язана з оптимізацією штату Офісу президента. Сергія Шефіра президент звільнив з посади свого першого помічника після 5 років служби. І відомо, що з Володимиром Зеленським вони познайомилися в 95-му році, коли організовували фестиваль КВК в Кривому Розі. Стали близькими друзями. Пізніше, в 2003-му, Шефір разом зі своїм братом Борисом і Зеленським заснували студію «Квартал-95», згодом шоу «Вечірній квартал». В 2019 році під час президентської кампанії Сергія Шефіра називали правою рукою Зеленського. 21 травня Зеленський призначив його своїм першим помічником. ЗМІ називали Сергія Шефіра головним комунікатором ОП з олігархами. У 2020 році, зокрема, журналісти «Схем» зафіксували, як він таємно приїжджав до маєтку Ріната Ахметова під Києвом. Крім того, Шефір на службовому авто відвідував і офіс Ігоря Коломойського. Також він був на ювілеї Григорія Суркіса. В 2021 році на нього скоїли замах на Київщині, обстріляли його автомобіль. Проте сам Шефір не постраждав.